У Великій Британії помер радянський письменник і громадський діяч Володимир Буковський. На 76-му році життя в нього стався серцевий напад. Попри спроби лікарів, врятувати митця не вдалося. Буковський був одним із засновників дисидентського руху в СРСР, через що і репресувала його радянська влада. Загалом він провів у тодішніх тюрмах 12 років. В останні роки життя письменник відкрито критикував зовнішню політику Росії. У 2007-му навіть висувався кандидатом у президенти РФ. Проте йому відмовили у реєстрації.